Що саме відбувається? Бо ми знаємо, є певна інформація, от буквально перед вами спілкувалися з військовим експертом. Якщо глобально говорити, то наші сили оборони знаходяться, скажімо так, окупалися і просто відбивають атаки. Ну, паралельно намагаються реалізувати свої можливості там, де це можливо. Тож, безпосередньо на тому напрямку, де ви знаходитесь, які дії відбуваються? З нашого боку активна оборона. Є ділянки, де відбуваються наступальні дії проти росіян. Але здебільшого це оборона, тому що росіяни зараз активізували наступальні дії, контратакувальні. Те, що я казав вашим колегам пару днів тому, у нас земля підсохла, підмерзла. Це дало можливість їм активно використовувати техніку для перекидання і піхоти. І ця піхота йде в атаку під прикриттям російської артилерії, під прикриттям російської бронетехніки. Росіянам буквально на початку тижня підвезли більше сотні пікапів і джипів саме сюди, на ділянки Запорізького фронту. Відповідно, вони стали більш мобільні. Вони, до речі, у нас цьому навчилися, використанню пікапів і позашляховиків для дій на полі бою. Це говорить про те, що ворог все аналізує, все бачить, все моніторить, все вивчає, переймає найкращий досвід українських військ. І нам було би бажано переймати найкраще того, що використовує ворог. Загалом в них є перевага в артилерії, вони активно це використовують, працює їхня арта беззупинно. У них тут є і урагани, установки пускові, вони їх використовували, гради у них постійно працюють, працює їхня ствольна артилерія, гаубиці, самоходки, з танчика вони виїжджають, відпрацьовують як і в день, так і в темну пору доби. Активно їх підтримує їхня авіація, вона крайні 10 днів дуже активізувалася, неодноразово вже проводили вони бомбометання, я маю на увазі їхні літаки, їхня фронтова авіація. Ну і з FPV-дронів вони постійно атакують нашу піхоту, яка копалася, як ви абсолютно правильно зазначили, на тих чи інших ділянках. Вони намагаються розбити опорні пункти, комплексно використовуючи броньовану техніку і арту, і їхні десантники ходять в контратаки, з ними відбуваються стрілецькі бої. Ну, на загал вони по всій ділянці фронту Запорізького наступають, у них є задача посунути, найперше, це сіру зону в нашу сторону, трохи розширити там свій плацдарм, відбити певні ділянки, які вони втратили за період активних боїв, я маю на увазі з літа цього року. Ну і стратегічно, відносно стратегічно вони намагаються вийти на Гуляйполе та Аріхів. Угу. По різним напрямкам чую різну відповідь на питання, а хто саме воює. Дехто каже, що там алкоголіки, зеки, наркомани. По вашому опису я розумію, що працюють достатньо професійно. Тож як би ви класифікували? Ну, дивіться, я застерігаю всіх від огульного приниження росіян і виставляння їх як ідіотів. Ні, це не ідіоти. Навіть якщо вони були ідіотами, то за період активних бойових дій вони набралися бойового досвіду. І неодноразово мої побратими-свободівці вам казали, що чмоня російська, який вижив перший-другий бій, все, це вже серйозний ворог. Він знає, як виживати. Хто тут стоїть проти нас? Кадрові підрозділи 58-35 російської армії. Стоїть 42-га горизвісна мотострілецька дивізія, яка відзначилася військовими злочинами під час Чеченської війни, якою свого часу командував цей покидьок Суровікін, який очолював всі окупаційні війська в Україні. Стоять і підрозділи цієї дивізії, стоять підрозділи морської піхоти, стоять артилерійські підрозділи, стоять підрозділи з невизнаних республік Північного Кавказу і з Південної Осетії підрозділ, стоять зведені підрозділи з Криму. Стоїть, мінімум ми зафіксували 4 батальйони так званого «Барсу», це резервісти російські. До речі, одним з цих батальйонів є батальйон Судоплатова, який набрали з місцевих запорізьких колаборантів, які пішли на військову службу до росіян. Ну і
Так, ще всяка дрібнота, стоять зенітні підрозділи, стоять бригади прикриття, якби це кадрові військові, які хоч вони десантно-штурмові підрозділи стоять дивізії, це кадрові російські підрозділи, хоч вони там і доукомплектовуються мобіками і свіженабраними контрактниками, але тим не менше це підрозділи, які пройшли і російсько-чеченську, і першу, і другу війну, і російсько-грузинську війну, і брали участь в анексії Криму, брали участь в російсько-сирійській кампанії, не брали участь в бойових діях на Донецькому, Харківському, Луганському напрямку, тому що їх росіяни проводять ротацію своїх підрозділів, частину перекидають сюди, частину, зокрема, як 810-ту бригаду морської піхоти, вони з Запорізького напрямку вивели на Херсонський, а перед тим наші побратими, українські воїни, її двічі розмотали добряче, що їй там довелося ледь не заново собирати, бо там від неї залишились рожки да ножки. Ну і плюс їх підтримує їхня авіація.